разом проти спільного ворога. Дедалі більше країн світу надають підтримку Україні. Офіційна Варшава та Лондон утворюють новий альянс із Києвом. Та чи зупинить це Путіна? Змарновані політичні ігрища. Чому сучасна російська імперія приречена на занепад? Та чому Захід не вірить у вигадки Кремля? Ексклюзивна розмова з депутатом Європарламенту, колишнім міністром закордонних справ Польщі Радославом Сікорським. Королева-рекордсменка. Як не втратити довіру та любов жителів Великої Британії упродовж 70 років на престолі? Відповідь знає Єлизавета ІІ. Це програма «Час за Грінвічем» і я, її ведучий Михайло Прудник. Разом говоримо про головні події, що сталися у світі, та проаналізуємо, які наслідки вони можуть мати для України. Розпочинаємо. Якщо не розуміє попереджень, то допоможемо озброєнням. Так, західний світ реагує на небажання Путіна відводити війська від кордонів з Україною. Цього тижня з'явилися нові знімки американських супутників. Хвилюватися є чому. Розгортання військових тепер має підвищений рівень активності та готовності. Попри заяви Кремля про переведення частини військ до місць постійної дислокації, наметів та укриттів для російських солдатів біля України лише побільшало. Це підтвердив і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Російські військові сунуть до Білорусі. І це найбільше розгортання військ у цій країні від часу Холодної війни. У так званій союзній державі розгорнули російський спецназ, перекинули винищувачі, ракети подвійного призначення «Іскандер» та системи протиповітряної оборони С-400. А ще цього місяця Росія запланувала навчання ядерних сил. А що ж Захід? Сила селена візитів найвищих посадовців. Польща, Нідерланди, Велика Британія, Туреччина. Лідери цих країн приїхали до України і пообіцяли, або вже й почали надсилати допомогу на випадок нової агресії Росії. Офіційна Варшава, Київ та Лондон створюють новий альянс. І такі об'єднання неабияк б'ють по задумах Путіна. Але ніхто не знає, що саме замислив господар Кремля. І коли зупиниться його хвороблива уява про розбудову світу на російсько-імперський лад. Як світ гуртується довкола України, з яких флангів нам гарантовано нададуть допомогу, дізнавалася Христина Катерина. Дипломатичний марафон або дари європейських волхвів. Цього тижня посадкові смуги в аеропорту Києва не встигали холонути від шасі іноземних літаків. Один за одним європейські лідери прибували до нашої столиці, аби особисто висловити підтримку українцям на тлі нової російської загрози. Одним із перших завітав прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Із собою привіз не лише слова солідарності, а й військову допомогу. Наша частина Європи, Польща, Україна. Частина Європи, в якій ми живемо, не потерпає від землетрусів чи виверження вулканів. Але жити поруч із таким сусідом, як Росія, це наче жити біля підніжжя Вогнедишної гори. Це момент, коли і Європа, і весь світ повинен об'єднатися довкола таких цінностей, як суверенітет, незалежність, непорушність кордонів України. Польща відправить українській армії безпілотники, боєприпаси, а також новітні переносні зенітно-ракетні комплекси «Перун». Радіус дії цього озброєння – 6,5 кілометрів. «Перун» ефективно працює у нічних умовах і здатен вражати невеликі повітряні цілі, наприклад, дрони, а також літаки та вертольоти, які літають на низькій висоті. Варшава також допоможе Україні стати енергонезалежною від сусідки-агресорки. Україна купуватиме в Польщі скраплений природний газ, який імпортують зі США. А ще країни домовилися побудувати спільний трубопровід, аби збільшити транзит блакитного палива на східні кордони Польщі. Це відповідь на енергетичний шантаж Кремля. Ми закликаємо Німеччину не запускати «Північний потік-2», бо це лише дасть Росії більше можливостей шантажувати Європу. Пускаючи «Північний потік-2», Берлін вставляє набої в пістолет Путіна, яким той шантажує всю Європу. Берлін набіє пістолет Путінові. Щоб ефективніше ухилятися від куль Росії в усіх сенсах, з ініціативи Києва Польща й Україна домовилися створити новий альянс спільно з Великою Британією. Програма трикутника ще в розробці, проте в її основі співпраця у галузях енергетики, економіки і безпеки.
Такі малі альянси для України – спосіб поглиблювати відносини з партнерами і реагувати на загрози, не чекаючи вступу до ЄС та НАТО. Потенційний союз, який поєднує Атлантику, Балтику і Чорне море, допоможе захистити східний фланг Європи від зазіхань Росії та розбити її імперські амбіції, кажуть фахівці. Спільний інтерес цих країв. Усі три країни мають спільний інтерес. Окрім цього, говорять і про долучення до цього союзу країн Балтії. У разі загрози Україна, Польща і країни Балтії отримували б конкретну економічну, політичну і військову допомогу. Для Великої Британії це змога повернути собі лідерство не лише в Європі, а й у світі. Адже вихід із Євросоюзу дещо заплямував імідж Сполученого Королівства. Нині Лондон знову стає провідним гравцем на міжнародній арені та задає тон міжнародним процесам, особливо в питаннях боротьби з російською агресією. Під час зустрічі з президентом України британський прем'єр Борис Джонсон запевнив, санкції проти Росії у разі вторгнення неминучі. Але саме вторгнення стане для Кремля трагічним прорахунком. Краще, що ми всі можемо зробити, це все-таки донести до російських громадян, що в разі вторгнення Росії українська армія боротиметься. 200 тисяч чоловіків та жінок в українській армії влаштують лютий і кривавий спротив. Російські батьки і матері повинні це усвідомити. Через можливу інтервенцію Росії Велика Британія уже постачає нам оборонну зброю. А тепер ще й думає над тим, аби подвоїти кількість своїх військ у Східній Європі. Лондон лише планує, США вже діють. Джо Байден відправляє 2000 американських армійців до Німеччини та Польщі і ще 1000 до Румунії. Водночас ще понад 8000 американських солдатів готові у будь-який момент прибути до Європи. А до України зі Сполучених Штатів прямують нові літаки з військовою допомогою. Білий дім підтвердив, разом із союзниками підготував пакет санкцій проти російських посадовців та олігархів. Обмеження завдадуть Кремлеві удару нижче пояса. Особи, які можуть потрапити під обмеження, входять до найближчого оточення Путіна, беруть участь в ухваленні управлінських рішень чи щонайменше долучилися до розхитування ситуації. Багато хто з цих персон особливо вразливі мішені, тому що вони мають тісні фінансові зв'язки із Заходом. Санкції проти Москви підтримують і Нідерланди. І хоча тамтешній парламент виступив за надання Україні оборонної зброї, під час візиту до Києва нідерландський прем'єр обмежився дипломатичними заявами. Я погоджуюся, що всі зусилля мають бути спрямовані на те, щоб розрядити ескалацію і напругу. І я вважаю, що єдине рішення деескалації – це дипломатія. Це діалог, який має продовжитися між Росією і США, Росією та НАТО і, звичайно, між країнами нормандського формату – Україною, Росією, Німеччиною та Францією. В один голос з Україною західні партнери промовляли і на екстреному засіданні Ради безпеки ООН. Його скликали Сполучені Штати через російську загрозу. Ставки для України і для будь-якої держави-членкині ООН не можуть бути вищими. Дії Росії б'ють по самому серцю статуту ООН. Це абсолютно очевидна загроза безпеці людства. Для Москви ж трибуна Радбезу – черговий майданчик для недолугої пропаганди. Представник Росії звинуватив в ескалації напруги Україну. Буцімто Київ готує наступ на окуповані території, а Захід йому в цьому допомагає. Згодом ці брехливі тези повторює сам чільник Кремля. Представимо собі, що Україна є членом НАТО. І напічкана оружием і починає операції в Криму. Сейчас не говорю даже про Донбас. Нам что, воевать с блоком НАТО? Україна не планує військового наступу ні на Донбасі, ні в Криму, ні де інде. Ми не бачимо жодної альтернативи мирному вирішенню конфлікту і відновлення суверенітету та територіальної цілісності. Натомість бачимо розгортання російської кампанії з дезінформації.
З часу вторгнення у 2014-му Путін намагався повернути Україну до своєї сфери впливу, але йому це не вдалося. Зараз перед ним закривається вікно можливостей. Україна вислизає з його рук. Якщо Україна стане справді незалежною, то йому буде важче відродити імперію. Демократична Україна – істотна загроза режиму Путіна. І саме тому керманич Кремля продовжує шантажувати Захід, залякувати Київ і стягувати важку військову техніку до українських кордонів. За даними Міноборони, на українських рубежах зараз майже 130 тисяч російських солдатів. Москва також розпочала у Білорусі військові навчання, які триватимуть до 20 лютого. Туди перекинула 30 тисяч своїх армійців та сучасне озброєння, заявив генсек НАТО. Припускає, ці війська можуть використати для вторгнення до України. Ймовірність, яку кого, попри дипломатичні зусилля, все ще висока. Христина Катерина, Ганна Кудрявцева. Час за Гринвічем. Що більше західний світ допомагає Україні, то більш різкими стають заяви Кремля. То НАТО готується до нападу на Росію і втягує у цей конфлікт Україну, то американці готуються створювати свої бази у Східній Європі для нападу. Нісенітниця, яку й на голову не натягнеш. Адже 4 нові батальйони Альянсу у Східній Європі з'явилися саме після нападу на Україну 2014-го. А 3 тисячі американських військових нині летять до Європи саме для того, щоб підтримати своїх союзників у складний час. Це відповідь на погрозливі понад 100 тисяч військ біля українських кордонів. Але от російський глядач у всі ці побрехеньки про ймовірний напад вірить. Вірить пропаганді, яка щодня розповідає про загрози для великого імператора Путіна. Та всі ці фейки тріщать і тануть, як крига навесні. Західний світ знає і все більше усвідомлює агресивну натуру Путіна і готовий від неї захищатися. Різними методами – санкціями, допомогою Україні та зміцненням своїх рубежів. Як має діяти об'єднана Європа, коли Кремль не відмовляється від агресивної політики? Чим потрібно допомагати Україні? Та яких помилок припустився Київ у попередні 30 років? Про це говорить колишній міністр закордонних справ Польщі, а нині депутат Європейського парламенту Радослав Сікорський. Дивіться ексклюзивне інтерв'ю. Вітам сердечно, пане Радославе. Дякую. Щиро вітаю вас, пане Радославе, і дякую, що знайшли час для інтерв'ю. Нині багато країн надсилають Україні допомогу, серед них і Польща. На вашу думку, чи всі європейські уряди розуміють необхідність такої допомоги? Потребує Україна. І в якій кількості вона має бути? Я приїхав до Києва як представник делегації Європейського парламенту. Ми були в Маріуполі, в порту, на Литовищі, були в Запоріжжі, на важливих зустрічах у Києві. Важне споткання політичне тут в Києві. І парламент європейський має однозначне. У Європейському парламенті єдина позиція. Україна. Україна має право себе обороняти, має право на незалежність, і ніхто не може порушувати її кордони. Угода про асоціацію з ЄС – це не остання угода, яка буде укладена між Україною та Європейським Союзом. Ця співпраця щорік поглиблюється. Ваше право і ваше законодавство щорік наближається до основоположних законів, які діють в Європейському Союзі. І państwa członkowskie Unii Europejskiej. Єврокомісія також допомагає вам. Przekazały в останніх днях Україні грубо понад мільярд євро. Окрім того, ми надали Україні в останні дні понад мільярд євро макрофінансової допомоги. І це дуже важливо, тому що в часи таких криз виникають різні ситуації. Стабілізування господарки. Знецінюється валюта, відходить іноземний капітал, а для стабілізації економіки спрент і амуніція теж потрібні пеньонзе. Навіть для підготовки війська, закупівлі амуніції також треба гроші. Рішення щодо зміцнення обороноздатності української армії, допомога Україні зброєю – це індивідуальне рішення кожної країни. Але зараз ви отримуєте більше, ніж Польща в 1939 році. Це озброєння, яким можна протидіяти президенту Путіну.
новочесною. Бачимо, що ви зараз маєте сучасну зброю західного виробництва, щоб протистояти будь-кому, хто з'явиться на кордоні України. А ще ж ви маєте власне озброєння. Президент Путін буде божевільним, якщо не зважатиме на це. Україна має пріоритет членства в Унії Європейської і НАТО. Україна проголосила своїм пріоритетом вступ до Європейського Союзу та НАТО. Польща також подолала цей шлях, зробила необхідні реформи. Що було найтрудніше в той час? Що було найважче тоді і що важливо тепер? Чого нині не вистачає Україні, щоб цей процес пришвидшити? Що спечить цей процес? Це дуже гарне запитання, на яке я дам зважену, проте неприємну відповідь. Адже в 1991 році і Польща, і Україна були приблизно на одному і тому самому рівні розвитку. Та нині ми втричі багатші за вас. Ми єстесьмі дісять три рази багатші. Польща здійснила складні і непопулярні реформи від самого початку 90-х. А потім ми визначили наш рух до НАТО в 1999 році і згодом до Європейського Союзу в 2004-му. Найперв НАТО, ще в 99-му року. Потім Унія в 2004-му. Українські керівники обрали інший, так званий третій шлях. Мали ілюзію третьої дороги. Буцімто, якщо Україна така заможна і розвинута, то ми не потребуємо таких глибоких та радикальних реформ, як сусіди. Загравати то з Росією, то із Заходом та Сполученими Штатами. У нас не було Лешика Бальцеровича. Саме так, тільки у нас у Польщі є приказка – третій шлях веде до третього світу. От і виходить, що перші 25 років незалежності Україна змарнувала. На дрейф, на відсутність реформ, на корупцію. Брак реформ. Як наслідок, відкочувалася назад. Зараз ви надолужуєте втрачене і досить швидко. Але якби від самого початку ви робили те саме, що робила Польща, ви були б втричі заможнішою країною, і Путін ніколи не наважився би вам погрожувати. Росія веде гібридну війну не лише проти України. Кібератаки, наслідки російської пропаганди відчувають багато європейських країн, якщо не сказати, що більшість. Чи є розуміння в Європейському Союзі, що Росія здійснює агресивну політику, якій мусить протистояти увесь демократичний світ? Політику мусить світ протистояти, що Росія бореться в обід шістого свята демократичного. То є трагедія народу російського. Це трагедія для російського народу. Їхня влада замість інвестувати в людей, інвестує в розбудову імперії. Замість налагоджувати відносини з сусідами, знову говорить про домінантність російської мови. Величезні зусилля Росії змарновані на політичні ігрища. Європейський Союз бачить цю ситуацію, він не має жодного сумніву щодо клептократичної та агресивної натури путінізму. Найменших вątpliwości co do natury kleptokratycznej i agresywnej putinizmu. Tylko нам варто звертати увагу і на місце розташування країн. Місце położenia ma znaczenie. Є Нідерланди, і в них сусіди німці і бельгійці. То ще ма за сусідів німці. А якщо взяти Португалію, то в них сусід Іспанія, яка не становить для них загрози. І ще не відчуває загроження, бо його фактично немає. Німці оточені самими лише союзниками. Щодо Польщі, то тут інша ситуація, бо вона поряд із Росією, і з Україною. І зрозуміло, що війна між цими країнами має на нас вплив. А ще є різниця економічних інтересів. Німці хочуть підтримувати бізнес-відносини з Росією, їм це вигідно. Німці хочуть гандлувати з Росією, бо на тим добре виходить. Україна нині у значно драматичнішій ситуації. Цього тижня приїздив прем'єр польський Матеуш Моравецький, а також прем'єр великобританський. Цього тижня до України приїхали польський прем'єр-міністр Матеуш Моравецький та британський прем'єр Борис Джонсон.
тільки делегація депутатів. Минулого тижня теж було кілька візитів європейських політиків, зокрема і делегації з Європарламенту, яку ви представляєте. Ці візити, які свідчать про підтримку України, можуть вплинути на позицію Путіна? Приязні, то са спроби спарча і Так, ці візити означають саме підтримку. Це спроба відлякати і дати перестороги для президента Путіна, якщо він таки наважиться на акт агресії. Ці візити засвідчать, що Україна не буде залишена сам на сам. Ми говоримо і про санкції, і про військову допомогу. Я дуже сподіваюся, що президент Путін відреагує на наші дії. Адже якщо ти бачиш прірву, це не означає, що мусиш у неї стрибати. І в якій Україна є не без шанс. Ймовірна війна буде і кривава, і витратна, але в ній Україна точно не буде приреченою на поразку. В історії Росії режими часто змінювалися власне через програні війни. Але поки що президент Путін має надію, що це не закінчиться катастрофічно для його ж володарювання. А хто найбільше впливає на думку Путіна? Якщо є у владі через 20 років, То у цьому і проблема, бо він при владі вже понад 20 років. У такій ситуації щороку ти втрачаєш своїх старих друзів і мусиш оточувати себе людьми, яких добре знаєш і які можуть доводити щодня свою відданість. Ті, хто повірить, що ти їхній керманич. Тож довкола нього стає дедалі менше людей, які вірять, що в Путіна є злий задум. Тому всі російські політики, а тим більше ті, хто перебуває на керівних посадах, вірять у власну пропаганду. І це небезпечна ситуація. Зараз Унія Європейська, так само, як і Стани З'єднічені. Нині Європейський Союз та Сполучені Штати намагаються тиснути на президента Росії Володимира Путіна. Вже президент Америки Джо Байден. Американський президент Джо Байден говорить про поновлення трансатлантичної співпраці. Наскільки ефективний цей діалог та спільний тиск? Агресію на Крим президент Путін дав нове життя Союзові Północному. Своєю агресією щодо Криму президент Путін дав новий поштовх для зміцнення Північно-Атлантичного альянсу. Якщо він нападе ще раз, це зміцнить східний фланг НАТО. Знаєте, дуже цікавий акцент з'явився під час останньої розмови Путіна з угорським прем'єром Віктором Орбаном. На початку розмови Путін говорить, що все це – провокація НАТО, і вони хочуть втягнути в цю війну Росію. А Україна виступає лише жертвою, інструментом. Дуже простий спосіб. Відповідь Росії має бути надзвичайно простою. Не нападай на Україну. Ми можемо сказати, що... Варто зазначити, що ані Україна, ані НАТО за весь час свого існування не проводили агресивної політики. Агресивної, ні про кого. Вогле з абсурдальна теза. Це взагалі абсурдна теза, що маючи загрозу від НАТО, треба напасти на Україну. Тут немає жодного сенсу. Це повна безглуздість. До того ж, НАТО є суто оборонним альянсом. У НАТО немає жодної бази в Україні. Від 2007 року альянс не зробив жодних кроків, щоб прийняти Україну до НАТО. Натомість саме Росія нападає на різні країни, починаючи з Грузії. Зауважу, що додаткові батальйони НАТО в Польщі та країнах Балтії – це і є відповідь Альянсу на агресивну російську політику після 2014-го. Це символічні сили. Але пам'ятаємо, що це символічні сили. В Польщі є ротаційна бригада. Це 5 тисяч людей. Німецький вермахт мав 100 дивізій, але навіть так програв війну з Росією. Тож ця бригада не може становити загрозу Росії. Це абсурд. Це проводить війна гібридова. У контексті російської гібридної війни, про яку ми з вами вже почали говорити, здаймо і про енергетичну безпеку Європи. Зокрема, про газогін «Північний потік-2». І польська, подобно як
України вважає, Польща, так само як і Україна, вважає, що він ставить Європу у залежність від російського газу. Як цьому можна зарадити? Як спинити цей процес? Польська остерігає Німців. Польща застерігає Німеччину, що це суто політичний проєкт ще з 2000 року, від часів Північного потоку 1. Росія вже дійсно має більше здольності пресування. Росія зараз має більше потужностей транспортувати газ, ніж самого газу для експорту. І це лише зміна маршруту. З маршруту, який проходив через Україну та Словаччину і Чехів, до шляху безпосередньо до німців. По-перше, це зроблено, щоб забрати в Україні можливість отримувати гроші за газовий транзит. А по-друге, щоб мати вільне поле для наступу артилерією. І саме такою є мета Нордстріму. Але нині дедалі більше політиків наважуються пояснити справжню мету Росії. Ще запам'ятати завод, за ним застали це політикам були ж Дженні Кажем. Хочу згадати вашу попередню професію. Ще до політичної кар'єри ви були журналістом. Як за цей час змінилася професія, можливості для журналістів? І чи справді ЗМІ можуть впливати на політичне життя країни? Медіа спільнотових професія змінилася, тому що тепер автором може стати будь-який громадянин. Діяння великих фірм технологічних. Це здобуток великих технологічних компаній. Інформація стала більш доступна. Але ми бачимо і деградацію традиційних мас-медіа. Загалом це не дуже добре. Ми повинні повернути ті пропорції існування різних медіа, передусім для їх інтелектуального розвитку. Так само і в Україні. І то означає, що є мені місць. Ваша правда, це глобальне явище. Стає значно менше джерел із достовірною та перевіреною інформацією. Там, де її можуть сортувати. Багато людей стають жертвами перебільшень, фейкових новин, проявів популізму. І це є найбільшим доказом кризи традиційних медіа. І Кремль це використовує. В контексті російської пропаганди. Так. Ми ж про це говоримо саме в контексті російської пропаганди. Саме так, це найкращий доказ. Мільйони наших громадян переконані в абсолютних дурницях. Власне життя, життя своїх родин, своїх співобивателів, а навіть доконувати... І вони хочуть відстоювати цю позицію, наражати на небезпеку себе, своє життя і свої родини. І навіть доходити до актів агресії, навіть якщо такі дії суперечать здоровому глузду, науковому підходу. Шкодую, що час традиційної журналістики минув. Наприклад, скандинавських в Бенелюксі жонди починають трактувати традиційні медіа. Наприклад, у країнах Скандинавії, Бенілюксу, уряди починають визначати традиційні медіа як інститут культури і вкладати гроші в поважну журналістику. Думаю, це зараз дуже потрібно. Ви були міністром закордонних справ, коли Україна готувалася підписати у Вільнюсі угоду про асоціацію з Євросоюзом. Тоді ви з президенткою Литви Далею Грибаускайте хотіли переконати, дотиснути тодішнього президента Януковича. Він не враховував бажання українців рухатися в Європу. Але тоді втікач Янукович не наважився підписати угоду, піти на цей крок. Це найбільша його помилка як президента, яка спричинила його усунення. Чи в твоєму житті не є тут дуже України? Як... Чи не забагато України у вашому житті? Ви опікувалися українським питанням і тоді, коли були міністром закордонних справ, і багато чого зробили для нас тоді. А тепер, як політик, працюєте і домагаєтесь допомоги від Європарламенту. В 2011 року замкнулися. О, справді так. Якщо пам'ятаєте, під час головування Польщі в ЄС в 2011 році ми узгодили текст угоди про асоціацію. Східне партнерство – це був польсько-шведський проєкт. І вже тут, на Майдані, з міністром Франком Вальтером Штайнмайером, міністром Лораном Фабіусом, ми закликали Януковича відступити. Утім, усе закінчилося кровопролиттям. 200 метрів стонд стоїть дуже уданий, зрештом, помнік Хетмана Хмельницького. Але якщо шукати прикладів, то не треба далеко йти. Ми тут розмовляємо, а за кількасот метрів від нас пам'ятник видатному гетьману Богдану Хмельницькому, який прибрав польську шляхту. Не вдалося Речпосполітій допровадити до
до жительної, учтивої. Тоді Речі Посполитій не вдалося досягнути життєвої, мудрої, обопільної, корисної угоди між українським козацтвом і Польщею, споводувати, що та федерація польсько-литовська, яка могла б побудувати польсько-литовську федерацію, включивши до неї Україну. Це об'єднання тоді могло би мати великий успіх і стало би таким східним союзом, який міг проіснувати дотепер. Прем'єр польський Матеуш Моровецький відвідав в тим тижні Київ і освячив вже польське... Цього тижня польський прем'єр-міністр Матеуш Моровецький був із візитом у Києві. Він заявив, якщо в Україні розпочнеться нова війна, Польща готова приймати поранених, а також надавати гуманітарну допомогу. На яку польську підтримку ми можемо розраховувати і в якій кількості? Кончонцей Евромайдан забрав певен самоліт ранних. Після завершення Євромайдану Польща тоді забрала цілий літак поранених. Незалежності. То очевидний обов'язок. І очевидно, що це був наш обов'язок, як сусіда. В Польщі нині живе і працює приблизно 1 мільйон українців. Так як ми, наші обивателі. Так само і поляки шукають кращої долі в інших країнах Європейського Союзу. Але далі все залежатиме лише від президента Путіна. Якщо він нападе, то ми не знаємо, наскільки далеко він готовий йти. І наскільки драматичним буде розвиток подій. Польща зробила висновки зі своєї історії. Ми хочемо бути для України добрим сусідом. Франція і німці відгривали Франція та Німеччина зазвичай відігравали провідні ролі у Європейському Союзі. Також і Велика Британія, допоки не провела Брекзит і не вийшла зі складу Європейського Союзу. Чи облишила Польща бажання стати регіональним лідером? Свого часу ця ідея була дуже популярною. Маші шанси бути, тим більше їм ще мені о тим мові. Не переоцінюємо свої сили. Лідерство не можна призначити самим собі. Лідером ще є тільки в очах тих, хто хоче. Лідером ми є лише в очах тих, хто хоче бачити в нас лідера. Зв'язань і źródłem korzyści. Польща має бути джерелом розвитку, джерелом користі для свого регіону. Ми маємо враховувати думку решти сусідніх країн. Розв'язань для регіону і допіро втеди має шанс. Лише тоді є шанс стати корисною для всіх країною. Тож не випадково, що польсько-українські відносини були кращими, коли Польща була впливовішою у Європейському Союзі. Ми могли багато чого полегшити для України. І саме на такі відносини треба сподіватися. Ми зараз саме в такому процесі. І можемо стати таким собі помічним провідником, але не у всьому. Тому що є різні виклики, різні відносини. Але не бути таким для України татусем, як хоче цього Росія і про що говорить міністр Лавров. Це вже минуле. Єдним з тематом цього тижня є створення нового альянсу. Одна з тем цього тижня – це створення нового альянсу Польщі, України та Великої Британії. Зовнішньої України Дмитра Кулеби. Суть у тому, що ми не можемо чекати безпеки та процвітання десь у майбутньому, коли станемо членами ЄС і НАТО. Вони потрібні нам уже сьогодні. Тому дружні та близькі за духом країни гуртуються у малі альянси. Ми створюємо пояс безпеки та процвітання і посилюємо Балто-Чорноморську вісь. Наскільки цей союз може бути дієвим? Яка перспектива для співпраці трьох країн? Для тої співпраці трьох країн. Я б союзом того не називав, бо то я б не називав це союзом, бо цей альянс не пропонує гарантій безпеки чи готовності боронитися у разі війни. Польський уряд не має бажання створювати новий союз. Для цього у Польщі має бути спеціальна угода. Згода парламенту та президента. Тому ми більше говоримо про рішучість та можливість інтенсифікувати співпрацю. А якщо щось і має бути підписано, то радше якісь додаткові угоди між оборонними відомствами, щоб узаконити різні процедури. Але це також дуже добре, і це теж певний сигнал. Сигнал для Путіна проти його агресії.
і буде відстрашав. Маю надію, що він спрацює і налякає Путіна. Водночас таким кроком Польща доводить, що безпека України важлива. України є для Польщі, що а незалежність України є корисною для геостратегічних інтересів Польщі. Геостратегічних інтересів Польщі, і згодом з тим будемо діяти. Ну, і мушу спитати, ви пропрацювали, пан Яков? Ви багато років працювали міністром закордонних справ, нині як політик та дипломат. На вашу думку, цю кризу на українському кордоні є шанс урегулювати дипломатично та запобігти ймовірній новій агресії Росії? Очевидно, що є. Звісно, що є. Бо ця криза виникла лише через накопичення на кордоні кількох десятків тактичних груп, батальйонів російської армії. І хочу сказати, для цього навіть не потрібно дипломатії. Достатньо одного телефонного дзвінка Путіна до його міністра оборони і наказу «забирайте війська до їхнього звичайного місця дислокації». Дякую вам, пане Радославе, за цікаву розмову та підтримку України у такий складний для нас час. Дякую багато. Всього доброго. Слава Україні. Героям слава. Королева-рекордсменка. Як не втратити довіру та любов жителів Великої Британії упродовж 70 років на престолі? Відповідь знає Єлизавета ІІ. Другий раз поспіль. Пекін приймає зимові Олімпійські ігри, але хто їх зможе побачити? І чому лідери деяких держав категорично відмовилися їхати до Китаю? Хвостаті у відпаді. Ігуани валяться з гілок дерев у Флориді. Як можна зарадити тваринам і звідки виник рептилопат? Разом заради спільного майбутнього. Таке гасло Олімпійських ігор у Пекіні. Вони стартували у складний для всього світу час. По-перше, у розпалі новий спалах коронавірусу. І саме тому до Китаю не можуть потрапити іноземні глядачі, які могли б підтримати своїх спортсменів. Присутні лише місцеві вболівальники, та й ті підпадають під суворі карантинні обмеження. Стадіони будуть заповнені лише на третину. Та й офіційних делегацій від деяких держав не буде. Дипломатичний бойкот оголосили 10 країн на чолі зі Сполученими Штатами, Канадою та Великою Британією. Пекін покарали за переслідування мільйонів уйгурів китайської мусульманської народності. Тож вболівати за команди на цих Олімпійських іграх доведеться перед екранами телевізорів. Принаймні, ми з вами в однакових умовах з вболівальниками із Франції, Норвегії чи Канади. А подивитися буде на що. Окрім уже традиційних зимових дисциплін, як от біатлон чи фігурне катання, до слова, саме у цих видах спорту ми можемо сподіватися на високі місця. Українці виступатимуть у 12 дисциплінах. Додалися нові відтепер олімпійські види спорту, такі як змішані чоловічо-жіночі естафети на коротку дистанцію чи змагання з фрістайлу. Чим ще здивують Олімпійські ігри в Пекіні та що залишиться за лаштунками, дізнавалася Мирослава Танська. Салюти, співи і танці. Національний стадіон Пекіну «Пташине гніздо» став головною ареною зимових Олімпійських ігор. Місце знакове. Тут відбулася церемонія відкриття інших змагань – літніх Олімпійських ігор 2008. А сам Пекін – це перше в історії місто, що приймає і літню, і зимову Олімпіаду. Цьогоріч церемонію відкривали лише 3 тисячі акторів, а це аж вп'ятеро менше, ніж 2008-го. Причина – коронавірус. Але шоу вийшло не менш захопливим, хоча сама програма відкриття була теж коротшою, ніж тоді. А от сучасних технологій було більше. Ось і сюрпризи для глядачів організатори тримали у суворій таємниці, як і сценарій церемонії. Триватимуть Олімпійські ігри до 20 лютого. Щоправда, деякі кваліфікаційні змагання провели ще до церемонії відкриття. Зокрема, фігурне катання, фристайл і хокей. Логотип зимової Олімпіади у Пекіні назвали «Зимова мрія». В його основі китайський іероглів «Зима». Емблема символізує гірські хребти Китаю, а також спортивні олімпійські символи – гірські траси і ковзанки. Червоний і жовтий кольори логотипу позначають кольори китайського прапора – синій, лід та сніг.
Усі спортсмени живуть в Олімпійському селі. Туди ж прибула й українська команда. Цьогоріч вона буде представлена у рекордній кількості видів спорту – 12 дисциплінах. Всього на Олімпіаді змагатиметься 45 українських атлетів. Найбільше представництво синьо-жовтих буде у біатлоні – 10 учасників. Загалом же в іграх візьмуть участь майже 3 тисячі спортсменів з 95 країн світу. Окремі країни оголосили дипломатичний бойкот Олімпіаді 2022 у Пекіні. Офіційна причина – порушення прав людини, зокрема, утиски уйгурів у Сіньцзянь-Уйгурському автономному районі КНР. Уйгури – це мусульмани тюркського походження, які проживають на заході Китаю. За оцінками правозахисників, понад мільйон уйгурів і представників інших мусульманських меншин нині перебувають у так званих таборах для перевиховання. Їх змушують відмовитися від релігії, культури та мови. Про дипломатичний бойкот заявили 10 країн світу, серед яких і традиційні лідери змагань – це Канада, США і Велика Британія. Я сподіваюся, ми не повторимо історію. 1933-го, коли на підйомі були нацисти, багато демократичних країн хотіли влаштувати бойкот Берлінським Олімпійським іграм. Але, на жаль, він не вдався. І як результат 1936-го ігри перетворилися на чудову можливість нацистів пропагувати свої політичні досягнення. І що сталося після цього, знають усі. Світ заплатив за надто високу ціну. Олімпіаду 2022 у Пекіні проводять усього за півроку після літніх Олімпійських ігор 2020 у Токіо. Їх довелося перенести на рік через пандемію. І фактично вони відбулися влітку 2021-го. Ігри в Пекіні включають 109 змагань, хоча це менше, ніж на літній Олімпіаді, це все одно рекордна кількість для зимових. МОК додав до програми ще 7 нових дисциплін. Зокрема, жіночі одиночні змагання з бобслею, чоловічі і жіночі змагання з фристайлу у дисципліні бігейр та змішана естафета в шорт-треку. Але подивитися на спортивні змагання доволі важко. Ми повинні бути впевнені, що все безпечно, тому маємо запроваджувати деякі обмеження. Як свідчить практика, вони діють і можуть зберегти людське життя. Схема відвідин Олімпіади у Пекіні схожа з токійською. Іноземні вболівальники приїхати до Китаю не зможуть. Спостерігатимуть за змаганнями лише китайські глядачі, але і їх кількість також обмежена. Трибуни чи приміщення, де відбуваються змагання, можуть бути заповнені щонайбільше на третину. Крім того, китайська влада запровадила суворі обмеження для вболівальників. Глядачам можна аплодувати, а от кричати на підтримку учасників ігор – заборонено. Та й після повернення з Олімпіади вболівальники з інших регіонів країни мають провести тиждень на контрольованому карантині. І ще 2 тижні на самоізоляції. Олімпійські ігри – це насамперед змагання і багато пам'ятних моментів. Цього разу ми маємо величезний виклик – пандемію. Його мають подолати організатори, щоби ніхто не підхопив інфекції. Сподіваюсь, коронавірус не зруйнує плани Пекіна. Окрім столиці, змагання відбуватимуться ще на кількох локаціях. Вони розташовані на північному заході від Пекіна. Це округ Янцин і місто Чанцзякоу. Тут проведуть змагання в кількох дисциплінах просто неба, оскільки ці місця більш сніжні, аніж китайська столиця. Насправді це істотна різниця. У Пекіні менш вологе, сухе повітря і багато вітрів. Якщо нам не вистачає снігу, ми мусимо його додатково розпилювати, щоб змагання були вдалими. Пекінська олімпіада збіглася з глобальним поширенням нового штаму коронавірусу – омікрон. Тож на час ігор для спортсменів діє низка обмежень. Найголовніше – концепція біозахисної бульбашки. Це цілковита ізоляція від зовнішнього світу всіх учасників ігор. Тисячі спортсменів, їхніх тренерів, офіційних представників команд і працівників допоміжного персоналу ігор, журналістів, волонтерів, а також підрядників, аж до місцевих прибиральників і офіціантів не можуть залишати об'єкти такої бульбашки впродовж Олімпіади. Вона охоплює локації змагань, зону роботи, ЗМІ, житло для спортсменів і транспорт, яким вони користуватимуться. Панда Бінь-Дунь-Дунь – це талісман ігор у Пекіні. Це ім'я поєднує у собі китайські слова «лід»
і здоровий чи життєрадісний. Панда вдягнена у крижаний костюм. Він нагадує космічний скафандр. Так організатори намагалися передати зв'язок із новими технологіями та майбутнім. Яскраві різнокольорові кільця навколо обличчя панди – символ нових льодових і снігових арен Пекіна. Крім того, на одній з лап талісману – серце. Воно символізує гостинність Китаю. Унікальні і медалі зимових Олімпійських ігор. На них намагалися показати китайську історію і культуру. Вони нагадують давньокитайські нефритові підвіски. На зворотньому боці медалі зображені мотиви давньокитайських зіркових карт. Зимові Олімпійські ігри 2022 вважають зеленими, оскільки Китаю вдалося уникнути додаткового будівництва зі шкідливими викидами, електропостачання усієї інфраструктури з відновлювальних джерел, а для транспортних засобів використовується водневе паливо. В Олімпійському селі працюють електричні котли для опалення. Електропостачання надходить від екологічно чистих вітрових станцій. Льодові арени покривають природним охолоджувачем. Така технологія застосовується вперше. Вона має мінімальний вплив на довкілля. А всі добудови робили так, щоб зберегти якнайбільше дерев. За офіційними даними, організація «Ігор-2022» у Пекіні стала найменш витратною за всю історію. Олімпіада коштувала майже 4 мільярди доларів. Хоча експерти припускають, ці цифри значно занижені. А реальна вартість ігор в 10 разів більша. Тож бюджет Китаю міг спорожніти на 40 мільярдів. Мирослава Танська, час за Гринвічем. І на продовження китайської тематики. Рік тигра розпочався за китайським календарем. За ним у світі настав 4720 рік. А поки хтось святкує, у світі інші випробування. Наприклад, буревії та величезні снігові замети. Тим часом найзнаменітіший байбак світу, американський Вухань Філ, спрогнозував, зимньої погоди слід чекати ще приблизно півтора місяця. Найяскравіші моменти цього тижня пригадаймо разом. «70 років народної любові та поваги». Королева Великої Британії відзначає платиновий ювілей. Це перша з представників британської монархії, яка пробула на престолі так довго. Попередній рекорд належав королеві Вікторії. Вона правила 63 роки.
Основні заходи відбудуться у червні, коли в королівстві трохи розпогодиться. На тоді заплановані і парад, і платинова вечірка, і посиденьки із чаєм та тістечками у саду. А ще загальнонаціональний конкурс випічки. Британці пектимуть пудинги і найкращі подарують королеві. На літо святкування перенесли не просто так. У червні і погода краща, а ще Єлизавета ІІ відзначатиме вдруге свій день народження у другу суботу червня. На таку забаганку також має право. Ще пак, вона вже 70 років є улюбленицею британців. А на утримання королівської родини витрачають щороку приблизно 70 мільйонів фунтів стерлінгів. А Єлизавета, попри поважний рік, їй 95 років, ще та бадьора бабуся. Любить поганяти на автомобілі. До речі, вона єдина жінка-представниця королівської родини, яка проходила військову службу під час Другої світової війни. У Лондоні вчилася на механіка та водія військової вантажівки. Про головний живий символ та оберіг британської нації розповість Вероніка Орєхова. Вона мріяла бути провінційною леді та, здавалося, не мала жодних шансів зійти на престол. Але доля вирішила інакше. Людина епоха, вона найвідоміша і найвпливовіша жінка у світі. За її життя змінилося 16 прем'єр-міністрів, а більша частина британців народилися вже під час її правління. Вона – королева Єлизавета ІІ. Коли в 1926-му народилася Лілібет, саме так королеву пестливо називають близькі, престол заповідали її дядькові. Втім, Едвард VIII не протримався на троні й року. Зрікся заради кохання до американки Волі Сімпсон, шлюб із якою був неможливим, адже вона була двічі розлученою. Тож монарший обов'язок перейшов до батька Єлизавети, а сама вона стала спадкоємицею. Я проголошую перед усіма вами, що все моє життя, тривалим воно буде чи коротким, буде присвячене служінню нашій великій імперській родині, до якої ми всі належимо. 6 лютого 1952-го король Георг VI передчасно пішов із життя. Його здоров'я підірвала тривала хвороба і правління країною у тяжкі роки Другої світової війни. Єлизавета у цей час перебувала з візитом у Кенії. До Британії вона повернулася вже не принцесою, а королевою. На плечі 25-річної монархині лягло не лише горе втрати, а й тягар відповідальності перед нацією. Це була одна з найпишніших коронацій в історії. Перша подія, яку транслювали наживо на телебаченні. За екранами спостерігали 27 мільйонів людей. Ще 11 мільйонів слухали радіотрансляцію, а сотні тисяч британців вишикувалися вздовж маршруту, яким новоспечена королева рушила до Вестмінстерського аббатства. Першим Єлизаветі присягнув її чоловік, принц Філіп. Я дуже добре пам'ятаю коронацію. Кілька родин зібралися у єдиного з сусідів, хто мав телевізор. Ми стояли у маленькій кімнаті, притиснувшись плечима одне до одного. Чоловіки вбралися в сорочки, краватки, жінки – в найкращі сукні. Ми підвелися, щоб заспівати гімн «Боже, бережи королеву». Свій головний рекорд – тривалість перебування на британському престолі Єлизавета ІІ встановила ще 2015-го. У конкурентах у неї тоді була лише королева Вікторія, яка очолювала країну понад 63 роки. Через 70 літ свого правління Єлизавета не втрачає силу духу і не боїться змін. Їздить за кермом та верхи, не уникає публічних заходів, хіба що за станом здоров'я, але перевагу віддає тихій вечері у колі родини і компанії своїх улюбленців Кор'ї. У лютому розпочинається мій платиновий ювілейний рік, який, сподіваюся, дасть можливість людям в усьому світі насолодитися відчуттям єдності. Стане нагодою подякувати за величезні зміни останніх 70 років. Британці святкуватимуть платиновий ювілей королеви весь рік. Вуличні вечірки, кулінарні змагання, паради і галоконцерти за участі світових зірок. Такі масштабні заходи в країні проведуть уперше. Зрештою, як і вперше в історії відзначатимуть 70-річчя правління монарха. Погляньте на цю славетну вулицю, прикрашену прапорами. Одну з найвідоміших у Сполученому Королівстві і в усьому світі. Тисячі людей йтимуть нею до Букінгемського палацу, де буде сцена. Ми влаштуємо масштабне дійство. Попри поважний вік, її величність – справжня залізна леді. Єлизавета ІІ формально є главою Сполученого Королівства. А крім того, ще 14 незалежних держав Співдружності Націй, які свого часу
були британськими колоніями. Королева суворо поза політикою. Однак щороку бере участь у відкритті парламенту, підписує закони, які він схвалює, затверджує прем'єр-міністрів і неодмінно щовівторка проводить із ними аудієнції. Крім того, королева може розпочати війну, помилувати засуджених, їздити без водійських прав, мандрувати без паспорта, роздавати королівські титули та навіть святкувати день народження двічі на рік. Вона є прикладом обов'язку та служіння перед країною, тому ми всі так любимо її. Вона взірець, і в цьому її складно буде перевершити. Стійко зустрічати політичні удари Єлизавети ІІ вчив Вінстон Черчилль, найвидатніший британський прем'єр-міністр. Кризи в монаршій родині королева навчилася долати не гірше, а їх було чимало. Спочатку розпалися шлюби дочки принцеси Анни та молодшого сина принца Ендрю. Ще потужніший резонанс мало розлучення Чарльза з Діан. Життя принцеси Вельської в монаршій родині і її трагічна смерть – найбільш болісна сторінка в історії правління Єлизавети. 2019-го принца Ендрю звинуватили у зґвалтуванні неповнолітньої та у тісній дружбі зі скандальним американським мільярдером Джефрі Епштейном. Унаслідок гучного розслідування принц втратив військові звання і титул, а на початку 2020-го онук королеви принц Гаррі та його дружина Меган вирішили скласти із себе обов'язки членів королівської родини, а потім ще й завдали удару по її репутації в інтерв'ю американській телеведучій Опрі Вінфрі. Та попри всі перипетії, Єлизавета вистояла. Одні скандали залишилися в минулому, інші й досі обговорюють. Але жоден із них не спонукав британців відмовитися від монархії як інституту. Адже люди відчувають, що це система, яка насправді добре працює. Серед британців є й ті, хто підтримує конституційну реформу і хоче самостійно обирати лідера країни. Один із аргументів антимонархістів – гроші. Торік на фінансування королівської родини британці витратили майже 70 мільйонів фунтів стерлінгів, це близько сотні мільйонів доларів. Однак такі витрати значно перекриваються доходами від туристів. Адже Єлизавета ІІ не тільки символ нації, а й бренд, який приваблює в країну чимало мандрівників. Монархія і королева є синонімами для більшості людей, але ми наближаємося до кінця епохи правління Єлизавети. Тож, можливо, думка британців зміниться, адже ані Чарльз, Вільям, Ендрю чи Гаррі не зможе заручитися такою підтримкою, яку має королева впродовж останніх 70 років. Утім, за опитуваннями, 63% британців таки виступають за подальше збереження монархії, адже цінують традиції, символізм королівської родини. Це те, до чого ми звикли, і те, що ми безумовно поважаємо. Періодично виникають проблеми, як, наприклад, із герцогом Йоркським, Гаррі та Меган. Але вони забудуться, а монархія – те, що буде в нас ще сотні років. Єлизаветі ІІ не притаманна ані щирість принцеси Діани, ані ефектна харизма її рідної сестри Маргарет. Вона лаконічна у виступах і стримана в поведінці, має захоплення і власну думку, шанує традиції і вимагає цього від інших членів родини, але при цьому завжди підтримує нововведення. І саме за це її поважають і люблять британці, для яких королева – символ стабільності, непохитності і впевненості у завтрашньому дні. Вероніка Оріхова, «Час за Грінвічем». Нехай у вашому житті будуть лише сльози радості. З вами був Михайло Прудник та програма «Час за Грінвічем». Побачимося за тиждень на 5-му каналі. Хай вам щастить!